Богуслава. Доброго дня. Добрий день. Це диспетчерська лінія? Да. Скажіть, будь ласка, а на ваш номер можна поскаржитися на водія маршрутки? Ви в Дніпропетровській знаходитесь? Ні, ми знаходимося у Хмельницькому. Ми цей телефон знайшли у соцмережі. Ні. Ми знаходимося в Дніпропетровській. Пишіть вашу службу такою ж у вашому місті. А підкажіть, будь ласка, як її знайти? Поняття не маю. Ми ж Хмельницьку ніякого відношення не маємо взагалі. Ясно. Дякую.